Друзі, уявіть собі, в театр одного актора, на виставу одного актора прийшов один глядач. Мужчина, виставка собак на 8 часов вечора. Ні, я на моновиставу прийшов. Серйозно? Да, да. Прям клянетесь? Ну, если надо, да, да. Кляніться. Клянусь, клянусь. Фанфари мені! Зустрічайте! Олександр Венечук! Не зібров, звісно. По-перше, дякую вам огромно, що прийшли просто. По-друге, можете, це, пойміть, не моя примха, можете курточку, пожалуйста, в гардероб отдати, це правило театру. Та я після вистави її хрен заберу. Мужчина, повірте мені, сьогодні з очереддю проблем не буде. Тамара Миколаївна! Так, так, так. Де ви так довго ходите, Валентина Івановна? Можете, пожалуйста, у мужчини курточку забрати? Так тут петельки нема. Джулія Робертс Соснова. Я думаю, ви одній курточці, ну, якби, пораду знайдете. Добре, я щось придумаю. Я перепрошую, а що ви її постійно різними іменами називаєте? Я просто настільки рідко бачу людей, що у мене дуже погана пам'ять на імена. Все, Олег Вікторович, пожалуйста, Валентина заберіть. Так це Олег. Пожалуйста, Людмилочка, не роби мені нерви, заберіть. Все, Валентину, та я сьогодні вихідний. Ти вообще. Постановка по мотивам твору Івана Котляревського «Енеїда». Приятного просмотру. Спасибо. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удався на все зле проворний. Завзятіший от всіх бурлак. Алло, мам, я не дуже маю як говорити. Мамі, привіт. Мам, мамі. То... Тобі привіт передають. Артист. Такий високий, трошки крупний, кучерявий, да. Мам, який Іво Бобул? Я тебе прошу, викинь ту фотку з серванта уже, він не приїде. Та куди ти здіваєшся? Та ти серйозно? Тут вас до телефона. Мама? Да. Алло. Так ну ви ж. Та... А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. Ну от, бачите, я ж казав, що не Іво Бобул, да. Даю, даю. Да, що? В смислі, за що я заплатив деньги, мама? Все, пожалуйста, не порти мені нерви. Вибачте, будь ласка. Я... Мама то святе, да, мама то святе. На чому ми остановились? Чесно, не помню. Спочатку почати? Давайте. Мені за честь. Еней був парубок моторний. І хлопець хоч куди козак. Що ви робите?
їм. Я просто, коли їм, люблю щось дивитись. А тут така ситуація. А. Приятного апетиту. Спасибо. Удався на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. А чим бутербродик? Хлібчик, масилку, колбаска, варіоночка, сирок. Ага. А можна мені один? Конечно. Спасибо. Пожалуйста. Короче, що дальше, понял? Значит, греки, як спалили Трою, зробили з неї скірту гною. І звини, що про такі речі за їдою говорю. Все нормально. Компотик буде так? Да? Пожалуйста. Сильно закрутили. А у вас є якийсь узварчик компотик запити? Бо щось дуже крепенький. Там ніби один до одного? Один до одного. Я вибачаюсь, а що случилось? Антракт! Знаєте, так швидко перша частина вистави пройшла. Ну так професіонал. Які сумніви. Вєнічка, я вже йду додому. Після вистави закриєш театр. Добре, пока. А це вона не в моїй куртці додому пішла? У нас традиція, як хтось приходить, вона завжди в нові курточки додому йде. Поняв? А коли буде друга частина вистави? Ти що, угораєш? Ти в школі і «Енеїду» не читав? Зачем мені розпинатися? Я тобі більше скажу, я з «Енеїдою» навіть раз виступав. Так може виступиш? Та куди? Та давай! Та ти що прикалуєшся? Та мені тільки в кайф! Та ну ні, я... Та подивись, от сцена! Я зритель, прикинь! Ти прям просиш, щоб я... Давай, прошу, ну, прошу! Я, якщо чесно, не готовився, я... Давай, ну, якщо ти прям просиш, я... Я зараз щось придумаю! Кайфи! Богемно-драматична поема «Енеїда». Еней був парубок моторний. Чуєш, подожди. Можна сразу концовка, бо тут компотика трошки осталось. Мені по-другому не інтересно. А, хорошо. Душа рутульська полетіла. Рутульська. Душа рутульська полетіла до пекла, хоч і не хотіла. К пану Плутону на бенкет. Живе, хто в світі необично. Необачно. Живе, хто в світі необачно, тому ніде не буде смачно. Вкусно. Ні, там смачно. Ні, бутербродик вкусний. Мама робила. Мамі привіт. Тому ніде не буде смачно. Тим більше, коли і совість жме. Що, в натурі понравилося? Та ні, ти свої теж бігудей не накручуй. Просто, ну, я вперше бачу людину, окрім мене, яка концовку «Енеїди» на пам'ять знає. Ну так чекай, як-не-як перед тобою кращий актор з «Тут весни НАУ» 2012 года. Так, а ну подожди, ти що, в НАУ учився? Ну да.
И Игоря Антуха знаешь? Да, конечно. Не, дядя Игорь, конечно, черт. Да, конечно. Не, но классный, классный. Да, конечно. С ними выпить и поговорить, даже если не хочешь, все равно. Блин. А в какой общаге учился? Друга общага, 4-й блок, 12-та комната. Кровать возле окна? Да. Блин, там еще и на стене написано: «Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди казак». Да, и внизу так: «Веня Лохше». Не, ну мене уважали. Ну. То це от ти на обоях нацарапав оце ну. все. То це, виходить, ти надихнув мене на сцені виступити. Подожди. А може ми з тобою вдвох щось зіграємо? Я завжди хотів, просто не було з ким. Давай. Таке щось драматично важке, де головний герой розривається зсередини від переживань. Кіт-пес. Пісня. Кіт-пес, давай. Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались. Усі посміхались. Кіт-пес, кіт-пес. Єдиний на світі є такий кіт-пес. Браво! Браво, це фантастично, мужики. Я кращої вистави ще в житті не бачив. Реально? Ну так. Да. Вам понравилось? Так. Да. Дивіться, в нас сьогодні на 8 вечора виставка собак. Давайте ви цим номером відкриєте все дійство. Дві вистави за один день. Дядя, там і зв'язки. Часом артиста важко зрозуміти. І треба нам підтримати його. Щоб успіхом в культурі володіти, артист і глядач мають бути заодно. Олександр Венечук, команда «Налисники». І Лілія Сандулесу. Хлопці дуже люблять історії, але ще більше вони люблять спорт. Хоч по них і не скажеш. Отож, 776 рік до нашої ери. Гора Олімп. Все. А то ще, а? Хто придумав збиратися так високо? На горі Олімп. Я поки дійшов 10 кілограм скинув. Гіппократ! Гіппократ! А, що Геракл? Ти ж клявся, що це не буде так високо. Я не клявся. Серйозно? Клянусь. Понятно. Ну дивись, це ж була твоя ідея нас тут всіх зібрати. А, ну да, точно. Тим більше тут всього-навсього. 2910, 2910. О, Пифагор, яка висота Олімпу? А дякую, збився. Так може Душніла знає? Душніла! По-перше, не Душніла, а Сократ. По-перше, я знаю те, що я нічого не знаю. І по-перше, Ахіллес пішов додому. Він ногу підвернув. Що, полілякали? Отже, значить, я вас зібрав тут, найкрутіших мислителів, для того, щоб тут організувати
Справжній тусіч! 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 А що я ще спити? Каракал! Да, батя. Кажу, батя, зись кажу, кому ви? Да, пане Зевсе? Я був на богівських зборах. В тебе з фізкультури і математики два. Таке два? Та коли тако? А, так. Ти був героєм, а зараз ти просто посміховисько. Тату, ну що ти це? Хлопці, так, коротше, все, зібралися? Значить, коротше, мені потрібна ваша допомога. Треба повернути довіру батька. Да, треба доказати, що я Геракл, що я справжній син Зевса і мами. От. Значить, нам треба зробити щось таке, щоб через три тисячі років хтось придумав театральний конкурс на лізі сміху про це. Ну, це треба бути дуже розумним, щоб таке придумати. Ну так давайте, ви ж мислителі. Давайте подумаємо. Придумав. Значить, коротше, давайте зберемо мужиків зі всього світу. Отак, да? Я не знаю, хай вони будуть чомусь голі. Опа, це цікаво. Гіппократ. Виключно в медичних цілях, клянуться. Плюс. Що? Я потім поясню. Ага. І оце, виходить, всі-всі-всі оці люди, оці всі мужики зроблять змагання в честь мого батька. Гус! Плюс. Плюс. А які змагання? Думаємо, думаємо. Треба думати. Є ідея. Є, давай. Бери камінь. От, камінь? Бери камінь. Ага. А, ні, щось не цікаво. Ні? А ну кинь. Чого? Але якось прикольно кинь. Прикольно? Да. Опа! Я придумав. Давай. Бери патик. Що, патик, брат? Так, бери патик. І тако кидай. Ну, це було вже. Ну, тоді давай так, щоб він землю тако забився. Ага, ну дай. Чекай, давай, знаєш, що зробимо? Давай отак людей тупо в яму так кидай. Отак. Це жорстко? Чо? А може в ямі буде вода? А якщо два здоровенні мужики будуть качатися по землі? І це все буде в колі. Ні, ну це якщо Коля не буде проти. Тоді це гніально. Чуєш, оце пан, коли оце шутку кидав, коли патик кидав, так руку собі повернув. Чекай, я ж медик, давай я тобі зроблю масаж. А ну давай. Да. Вище. Скоріше. Ого, хорошо, як? Вище, скоріше, ого, хорошо. Це девіз олімпійців! Це девіз! Це буде девіз! А давайте, знаєте що, а давайте ще медалі видавати. Ні, в нас тільки три медалі. Тільки три медалі? Ну тоді давай кращі медалі, а всім остальним скажемо, що головне не перемога, а участі. О, так і сказали. Нормально. А давайте вони ті медалі будуть отако кусати. На що? А може там шоколадка? Інтригант! Це цікаво. Так, добре, з тим розібралися. Як назвемо це все дійство? Ну, так ми ж де? Ми ж на Олімпі, правильно? Тому Житомирський... Уманський то... Греко-кату... Ні, ну при чому тут? Так не мов. Ну, давай просто, чому ми далеко будемо ходити? Давай оце Олімпійські ігри. Олімпійські ігри! Добре, а коли ти запросив? Кого? Да. Ну, спартанців. 300? Ні, кажу, спартанців. Ага. А ще кого? Троянців. Да. Вони їдуть в коні. Може, на коні? Ні, в коні. Та там он такі чуваки. А ще кого? Ще кого? Поляків. Поляків. Поляки? Поляків. Ні, перекрийте їм кордон. А варвари приїдуть? Хотіли приїхати?
Да, виступати під нейтральним прапором. Але навіть і під таким прапором їх всі посилають в дупу. А так. Давайте зробимо... Чекай, хлопе, дивіться, я тут не кидав гімн Олімпійських ігор. Давайте попробуємо. Їхав-їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два... Ще покрутимо. Ну, є такий варіант. EA Sport, it's in the game. Ще покрутимо. Добро. Слухайте, а давайте зробимо масштабну церемонію відкриття і запросимо якогось мегапопулярного співака. Прикольно. Ну, так а хто є такий мегапопулярний? Може, Дзідзю? Дзідзю! Олька має Богдана, Карл має Клару. Тихо, не пали. Не палю, ніхто не знає. А коли вони приїдуть? Коли? Так завтра. Завтра, все, чекаємо. Все, приїхали. Маєстро. Дорогі гості. Шановна родина. Ми раді вітати вас на відкритті Олімпійських ігор. Ігор. Ласточкін. І перед тим, як відкрити, хотілося б запалити цей олімпійський хлокал. А чим хвакел запалювати? А чим запалити? Так, думаю, де нам взяти вогонь? Вогонь? У мене є запальничка. І що, нам вогонь нужен? Ти що, тупий чи що? Я не тупий, я рівнобедрений. А. Так, думаємо. О! Так, може, помолимося богам? Давай богам молитися, все. По-перше, з молитвою треба щось робити. А по-друге, що є? Так а що я? Ти, Банєку, буде тобі вогонь. Серйозно? Вау! Чудо! Все, Олімпійські ігри можна вважати відкритими. Ох, швидко прийшли ті Олімпійські ігри. За секунду? А давайте, може, ще раз їх організуємо. Ай, це такий геморой, це все організовувати. Може, хай римляни зроблять? Римляни? Ну? Це, виходить, римляни. Якщо ми навіть зараз туди вийдемо, то ми туди прийдемо через 4 роки. Пішли. Чекай. А? Дорога на Рим там. Серйозно? А ти не здогадуєшся, що всі дороги ведуть до Риму? Для вас виступали пів ткача і три Олега. Дякуємо. Олег тебе, маниш мене, дурманиш, Олег тебе. Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, воно мені сміється. Порада від юриста. Завжди будьте уважними до деталей. І так, уявіть собі ситуацію, коли домовлялися з ведучим про весілля,
і у фразі $4000 десь загубилось слово «доларів». Шановні пані та панове, шановні гості, дякую вам за перше застілля. Ну що, зараз трошки танцюємо, відпочиваємо і скоро продовжимо. Дякую! Так, так, так. Так, так, так. Ну, кохане, сонечко, я скоро буду. Тут все закінчиться вчасно, це ж не Євробачення. Так, тут все понятно. Так, давай. Димон! Тимур, ви просто розриваєте всіх гостей, вони реально всі в шокові. Ви просто рвете всіх на шматі, реально. Мій хрестник каже взагалі, що від вашого голосу аж кугут привстає. Дякую, дякую. Тимур, дивіться, я себе знаю. Я потім нарубаюся, хочу розрахуватися наперед. 1000, 2, 3, 4, як і домовлялися. Це все? Ах, тримаєш на 200 зверху, ти того вартуєш. Знаєш, мені навіть якось незручно. Може, ви щось поплутали, але сума була в доларах. А, тобі зручніше, щоб було $120? Питань немає. Не. Дивіться, 4000. Доларів. От кадр каже. $4000. Ви в тому кварталі всі на ходу шуткуєте, чи що? Я не шуткую, і я не з кварталу. Ого. Получається, тоді взагалі не смішно. Ну, вибачайте, така ціна. Получається, що козьол получається. Це ви мені? Ні-ні, є тут один. Тут, нагадай, сума? $4000. $4000, все. Це скільки в доларах? А, це в доларах. Ну, якби, Тимур, ну ви теж якби не праві, ну, типа. Получається, що такі речі, якби, ну, треба говорити з самого початку, ну. Так я одразу і сказав, $4000, ну. А треба було спочатку доларів, а потім цифр. Я би ще після букви витрубку кинув. Та я мав би якось одразу здогадатися, що весілля в селі, в шкільному спортзалі – це життя, а не концепція свята. Ні, ну таке буває. Я то думав, що аграрії з жиру бісяться. $4000. Доларів 4000. Ні, ну чекайте, я вже щось давав. Так, ще 3880. Ні, я не то, що я розрахуюся, просто, ну, якби... Я, все, питань немає, я розрахуюся. Нашим молодятам гірко! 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 Давайте якось швидше, вас там кличуть. Нічого, без мене не почнуть. Один! Два! Три! Мало! Мало! Ей, братан! Ти ще того, бо я там за бок вирулювати замучився. Та я з людиною питання треба вирішити. О, кстати, резервативи є? Дурак чи що? А ні, там діти всі шарики полопали. Ми ніби зараз просто у спортзалі сидимо. Ніякої атмосфери, ніби на фізкультурі. Давай я з Тамадою порішаю, я прийду, все буде. Тамада! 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 50 грам даш? Я на роботі не п'ю. А ти де працюєш? Іди, будь ласка, йди. О, зніміть бабузіну з каната, і ще букет ловити, ви що? Тимур, тримайте ще 100. Так. Ну, я скажу чесно, для нашої сім'ї це дуже великі гроші. Ну, знаєте, це ж все в порівнянні. Я от вів весілля Дантеса і Дорофєєвої.
Дорофєєвої і Кацуріна. Кацуріної і Дантеса. Я вон з однієї сім'ї двадцятку зняв. Так що у вас ще норм. Чуєте? А в них там якоїсь нової рокіровочки не намічається? Щоб нашу недостачу перекрити. Я чув, вони там з Птушкіним почали дружити. Не знаю, не чув. Тамада, тамада, а конкурси будуть? Конкурси, конкурси! Ну, схоже, що не буде. Шляпа на весілля. Тримайте. Тримайте шесто. Тимур, ну я не знаю. Мені здається, мені не вистачить всіх конвертів, щоб з вами розрахуватися. Ну, я не знаю, може, у сім'ї позичте, у рідних. Та в яких рідних? У нас вся родина проста. Вон мама нареченої Іра. Вона всі гроші на ремонт потратила, груди зробили. Що зробили? Груби. В селі груба пічка. Вон дід Тарас і баба Шура. Добрий день. Вони взагалі на одну пенсію живуть. Я не знаю, як той пенсіонер їм ту пенсію віддає, але якось живуть. Вон Ігор в торговлею займається, мій швагро. Ну, так у нього ж гроші мають бути. Ні, він торгує таблом, розумієте? Та й все, тут всі прості люди. Mm. Да. Та, ну а ось це хто? Це прості артисти, волонтери, Куран і... Агрегат? Ні, взагалі-то Настя. Ну, агрегат там мощний. Там, да. Ну, добре, а от це хто? Це Ганін, ми на нього шутку не придумали. Тримайте ще 100 доларів. Так. 3620. Ще. Ах ти, харизматичний, товстий нахаба! А, це ви мені? Ні, я на Ганіна шутку придумаю, воно щось не йде, розумієте? Тримайте ще 100 доларів. Скільки я там дав вже? 600. 600, блін, а конвертів майже вже немає. Гей, братан! Цей, там наречену вкрали, де викупай? За який прутень? Мені вон з людиною треба розрахуватися за проведення. 4000 доларів. 4000 доларів за проведення? Це що, проведення через кордон, чи що? Це за його роботу. 4000 доларів. Просто говорити 2 години. Він коли нервується, він відмінювання чисельників путає. Да, просто, да. Не, просто. Не копати, не грузити 2 роки. Братан, хоч я порішаю зараз. З ним? Зараз порішаю. Чуєш, тамада. Тамада, давай цей, ти проведеш весілля? А я тобі куди хочу, в любу точку, коли хочу, в любу точку, перевезу 2 машини гною. Дивіться, він 2 машини гною привезе, гній вигрузить, а машини забере. Просто з цією людинкою треба все обговорювати, понімаєш? Я просто в квартирі живу. Підняти на люба поверха не проблема. Дякую, дякую, не треба. 4000 гривень. Доларів. 4000 доларів, ти що говориш? Тимур, дивіться, я дуже хочу розрахуватися, просто я не думав, що так мало в конверти поставлять. Ну, я... Тимур. Та, ну перестань. Ну. Давайте короваї віддам, їх 12 штук. Ну, давайте тоді я вам дам, ну, дам правду. Ви ж... Тут не просто так. Тимур, моя сонечко, моя кохана дружина, вона все життя хотіла, щоб її весілля провів самий крутий, самий медійний ведучий України Горбунов. Зайнято. Далі варіантів не було. Остапчук. Щось не вийшло. Дружина каже, набери Міщенченка. Я позвонив до вас. І відразу такий щирий голос. Таке відношення. Я зрозумів. Людина. Ви коли приїхали, переоділися. Я коли вас понюхав, я поняв, там далеко не 4000 гривень. Але я не захотів забирати мрію своєї дружини.
Знаєте, а я вам дякую. За правду. Це безцінно в наші часи. І я проведу вам весілля за 4000 гривень. Гривень 4000. Ні, гривні можете ставити в будь-якому моменті, там не рішає. Там. А ще подарую вам те, чого вам дійсно не вистачає. Гарний жарт. Дивіться. Ганін! Тому що чоловік Гані! Ні, ну а що ви хотіли від ведучого за 4000 гривень, ну? Ей, бульбазавер! Ти що, рішив нашого братішка на 4000 доларів ставити, а? Знов нервується. Пацани, все нормально. Ти що, нюхаєш, а? Пацани, все нормально. Він нормальний мужик, він нормально проведе. Ми домовилися за нормальні гроші. Він взагалі людина, просто людина. А знаєте що? А що взагалі за нормальне українське весілля? Та й без драки. Чому він роздягається повністю? Я ведучий за 4000 гривень. Це входить в пакет послуг. Ну і на весіллі внучок Суркісів так не поб'єшся, там страшно. Сюди! Тимур Рощиченко! Сюди, наш фармен! Цей сон, мені ще ночі сниться. Крізь сон, вона мені сміється. Будь ласка, ведучий Євробачення, ну. Наш формат «В лізі сміху» відіграв 5 сезонів. Їхніми тренерами були Юрій Ткач, Наталія Могилевська, Олеся Жураківська, Стас Поклав. Ну, і де зараз вони? А є вічні. Або, як кажуть їхні дружини, лохи. Вічні лохи. У лізі сміху старіше нас, лиш Кошови і в журі Тарас. Нам за кулісами викають, а люди в залі гікають. Ну, дві кави в нашому віці – це перебор. Я тобі скажу, добрий вечір! Цей сон, мені ще ночі сниться. Крізь сон. Товариство, як ви зрозуміли, ми поки зі всіма тренерами не переграємо, ми не успокоїмося. Друзі, дуже круто, що Лія Сміха дослухається до своїх коментарів. Просили поміняти журі, поміняли. Поміняли, так, да, Кухарчка і Баклана, а просили Супунару і негайно. Ситуація, да? Hello, mister. Thank you for your support in Ukraine. Thank you. Thank you, Rackets. Thank you, thanks. Thank you, thank you. Ти з ним англійською говориш? Ну, так ж англійець. Річі Сунок. Це Іван Люлєнов. Ти що? Це Річі Сунок. Дивися. Оце Ріші Сунок. Це Іван Люлінов. Чи навпаки? Коротше, ти сюди. Не може Ріші Сунок за кулісами пити молдавський коньяк з півторачки, поняв? Там, як мінімум, повинно бути стекло, поняв? Ліга сміху молодці, купують дрони, машини. А за що змагаються команди? Щоб це просто передати?
Ми волонтери чи ми нова пошта? Ми під час підготовки організували збір на дві машини, закрили цей збір і розіграли 2 місця в команді реально за донати. Один за максимальний, один за рандомний. Зустрічайте! Діме максимальний донат 45 тисяч гривень. У Василя рандомний 400 гривень. Відгадайте, хто з них айтішник? А ніхто. Діма? Юрист. В кого? У айтішників. Такий собі донатний посередник. Кожен донат важливий. Вася, да. Да, але в Дімі слів буде трошки більше. Ти хто? Я? Людина-качеля. Я розкачую суспільну думку. Звати мене «А шо, як шо?» Це як? «А шо, як шо?» Америка нас зливає. Та ну. А? Змінилось-то настрій? Змінився? «А шо, як шо?» Кошовий, якого ми всі бачимо, це він вже похудав. «А шо, як шо?» Кирил Ганін сів не замість Баклана, а на Баклана. «А шо, як шо?» Педану понакладати тягла і попросити, щоб він його передав Лієву. Ну це від 3 до 5. Юрист в команді. Серйозно? Отак вже в Лігі сміху? Це обов'язкова умова для кожної команди? Ні, так вийшло, от юрист. Чуєш, юрист? А скажи, будь ласка, а що, якщо мер одного міста, не будемо називати якого, посилає матюками своїх мешканців? Скажи, будь ласка, чи можна якось прижучити того Філатова? Ага. А що, якщо ми зараз почнемо показувати номера? Це законно? Так. Да. А що, якщо я оголошу? А давай! Давай! Сонце, сонце, мені ще ночі сниться. Уявіть, 14 лютого, пізно ввечері. А чого свічки запалили? Вирубали світло? Ого, нічого собі ти наготовила. Класно, ти хоч би сказала, я б на роботі не їв. Привіт. Що таке? Чого така сумна? Ніби пса знову коротко постригли. Взагалі-то День Святого Валентина. Так коли він був? Сьогодні. Киця моя, всі свята перенесли. Реально, Різдво 25-го, Водохреща 6-го. Чи ти думаєш, Святого Миколая перенесла, а Святого Валентина – ні. Він що, не такий святий, що? Зайка, ну ти
дуже. Чи ти думаєш, я просто так два тижні назад, 1 лютого, прикрасив пелюстками хату, кульки літають, я суші замовив? 1 лютого я була у відрядженні. А ти була у відрядженні. А я сам, як дебіл, жар ці суші. Я даже васабі не додавав, бо мені від сліз було гірко. Вся країна святкує, а я сам. Та ніхто не святкував. О, я вже для тебе ніхто. Та жодна бара не святкувала. А я ні на кого не дивлюся, я тільки тебе перед собою бачу, понімаєш? Та сьогодні всі в інтернет викладають фотки з червоними серцями. Це комуняки. Вони за старе тримаються, пора в голові міняти, трохи із себе починати. Скажи чесно, ти викручуєшся? Я викручуюся. На, дивися, я не хотів показувати, чек. Це чек з Сільпо? Да. За 13 лютого? Читай. Так, пельмені. Ну? Майонез. Цукор. Передбачення читай. Будьте обережні на дорозі. Да? Та я викручуюся. Але це не важливо, бо виходь за мене. Та ми 7 років як одружені. Не добивай мене, Маріна, мені так торба, Маріна. Пацани, хлопці, подобається грати Лігу сміху? Да? Кайфуєте? Супер. Будете продовжувати донатити? Звісно. У вас дуже класно виходить, молодці. Давай, актерочки, актерочки. Оп! І... Друзі, ми всі цього чекаємо. Перший зліт українського пілота на F-16, злітна смуга, хін, ми вам скажемо, де. Зараз подивимось. Внимание, внимание. По всей территории России объявлена воздушная тревога. Зафиксирован взлет F-16. Проследуйте в укрытие. Давай, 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 бегом, бегом. Кто не спрятался, я не виноватый. Всі спустилися! А тепер... Отбой воздушної тривоги. Підіймаємось з укриттів. Тільки далеко не відходимо. Тому що все одно прийдеться спуститися в укриття. А тепер підіймаємось з укриттів. Спускаємось в укриття. Поки ракети не підвезли, я вас так до смерті заганяю. Тримаємо! Пустилися! Крізь сон, вона мені сміється. Ір, Ір, чуєш? Що, кажи? А ти можеш якось домовитись з Супунару, щоб я з нею після концерту сфоткався? Сфоткати? Я готовий задонатити. 1000 гривень задонатиш? Та не питання. Все? Чуєш, а з цим добрий день? Стіпанянко? Ага. 300 гривень. А ти думаєш, в нього є такі гроші? Та знайде! Получається, 2 фотки 700 гривень, да? Так. Дякую. Та добре, добре.
Мені довірили оголосити номер. Я розумію, що це не смішно, але нічого з цим зробити не можу. Отже, коли донатиш, можна до суми додавати маленький коментар. Представте, до волонтера підкатують через донат у Монобанку. Ну що ж, ми збираємо кошти на армію в прямому ефірі. Я прошу, донатьте, це дуже важливо. Ми подивимося, хто нам донатить на банку. Дякую за 10 гривень, тобі привіт. Дуже приємно. О, прикольно. Дякую. І мені приємно. Дякую за донат. Дякую. Дякую. Так. Маємо проблеми якісь зі зв'язком. Не провантажуються суми на Монобанці. Ну, в нас дуже погано все з інтернетом, друзі. Я не знаю, чи сьогодні вам щось скажу. Дякую всім, хто донатив. Максиму, дуже дякую вам. Ми закрили банку, йдемо ще закриємо двері і лягаємо спати. Цей сон, мені ще ночі сниться. Крізь сон, вона мені сміється. Цей сон. Що ми хотіли сказати, товариство? Знаєте, всі ми сьогодні об'єднані заради одного. Ковчик. Гулять так гулять, будемо співати. Хто? Ми. Так. Де? Тут. Да. Хлопці, дивіться, в Лізі сміху є така штука, як обмежений час, і він закінчився, і ми вже все. Вже будемо дякувати людям. Ні, Вовчик, ти не поняв, ми будемо співати. Дивися, от ми не все можемо порішати тут, зрозумів? Ми, типу, якби взагалі не главні тут, поняв? Вовчик, я на днях бачив статутні документи Ліги сміху. Там є нюанси. Дай 2 дні, і ти тут старший. Нехай співають. Люблю тебе. Підтримайте, вони не пролили свій збори. Серце моє, ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ну, душевно. Ти біль мене. Щось болить їх. Думи я словами відганяються, біль мене. Болить, так, хлопці, болить? Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, це біль мене. Це їх хтось довів і вони розповідають. Люблю тебе! Ого, модуляція! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Ваня, витри сльозу, Ваня, витри! Серце моє, ти раниш, люблю тебе, і ти все знаєш, люблю тебе. Молодці! А тепер всі разом! Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Серце моє, ти раниш, люблю тебе, і ти все знаєш, люблю тебе!
все? А, все! А, все! Це сон, це сон. Мені ще ночі сниться. Друзі, ми не хотіли на початку виступу відкривати, ну, всі карти, але людина, яка виграла за рандомний донат 400 гривень, це боєць 40-го окремого стрілецького батальйону Куп'янський, напрямок батальйон «Кодак». Просто! Рандомний донат! На секундочку! Фортуна. Реальна позивний «Фортуна». Ваші оплески. Можеш? Ще хотів подякувати своєму командиру батальйону, бойовому офіцеру, підполковнику Олександру Сушко за надану можливість зараз бути тут на сцені. Дякую. От така, дякую. Товариство, наша історія. Все збулася мрія хлопців. Ти знаєш, що ти мусиш ще приїжджати і виступати там? Ну для цього ти знаєш, що маєш бути живий і здоровий. Ти обіцяєш? Обіцяю. І колись наша мрія усіх збудеться. Головне – підтримувати військо, вірити. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Музика «Connecting People». Музика «Connecting People». Це круто. Дякуємо, дякуємо. Це було неймовірно. Дякуємо. Крутяк. Ні, ми не просто команда, ми співача банда, разом ми з нами співай. А щоб тобі було легше, якщо співач ти вперше, ти ти з екрану читай. Перед вами музична команда «Фрау». Ми – співаючі дівчата, які не прийшли на такі шоу, як «Х-фактор», «Голос країни», ну ось ми і тут «Ліга сміху». Може, хтось скаже, що це нелогічно. Але, мужик, хто ти такий, щоб сумніватись в жіночій логіці? А? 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 Все-все, феміністка-початківець, заспокойся. Слухайте, ми розуміємо, ліга сміху, потрібні жарти. Ну, але з іншого боку, ви вже тут, з залу нікого не випускають. Тому пісня про Любов Грінкевича молодшого і Соню Морозюк. Вона йому дзвонила, дзвонила. Він слухавку не брав, бо зубила. Вона не знала просто, яка на те причина. WhatsApp, алло, FaceTime, алло, Wi-Fi не ловить зовсім тут у СІЗО. Ah.
Дівчатка. Тут, може, якийсь жарт там, ну, типа, Ліга сміху, ви співаєте все. Влад, ну, Ліга сміху, жарти. Ну, от поклавши руку на серце. Ну, було ж уже, було. А ти якось спробуй розсмішити, може, без жарту. Легко. Ну, можна? Улибаються. Виглядаєш прям, ну прям. Як обкладинка журнала. Якого журналу? Да любого. Рибалка, охота, садовод, Остерський фешн, фешн вік. Влад, а ти на секс в цьому житті все більше не розраховуєш? Ти тихо, ти тихо. Мене дружина все чує. Вона ж мене тільки так до вас і відпустила. Уділа отак мене, каже, все, можеш іти до дівчат. Ти противозачаточна. Яка мудра жінка. Так що, давайте, оці пісні ваші, давайте. Ну, Влад, ну тобі що, зовсім не подобається, як ми співаємо? Ні, ну воно то подобається. Ви прям, ну, ваш спів прям ласкає мої уші. Ви прям, ну, лижете мої уші. Ну, ви мені скажіть, ви команда чи лабрадор? Можна ж, ну, просто пожартувати. Це ж легко. Хочете, розкажу прикол? Значить, дивіться. Значить, Пінокіо, коли жарить шашлик, то він углі поправляє людською рукою. Ну, як же ж це не смішно. Мініатюра. Значить, Ані Лорак приїхала виступати до наших військових. Стойте, стойте, не стріляйте, опустіть автомати, не треба, ні, не стріляйте, ні, пожалуйста, не стріляйте. Ну, а це зовсім теж не смішно. Боже, як же ж це не смішно. Окей, окей, я знаю, як вас розсмішити. Ні обіцянок, не пробачень, все сталося само, з тобою, абуди, бабуди. А оце вже точно смішно. Да, ну. Ви помітили, як він робить капріччо, я чолеранда, чолеранда. Да. Да, і ці тібрявки в тюнь. І шігріфані, тюріфані, джігдау. Що? Я думав, ви просто на ходу слова видумували. Ну, дивіться, дівчата, давайте. Давайте от просто поєднаємо співи і гумор. Це просто, ну, це легко. Це як взагалі? Ну, співайте. Вона носила квіти в волосі. Бо дома не було в неї вази. Ну, це легко. А, здається, ми зрозуміли. Іди вже, перевдягнися. Окей, okay, чинка. Зустрічайте, вашій увазі гурт Girls, Baby, Woman, Not Man, Queen, Lady, Cherry Lady, Going Through Emotion, Love is Where You Find It, Listen to Your Heart, VIP Luxury Band. Дівчатка, ну, пісні хорошо. Ну, давайте просто, без пісень і музики. Будь ласка, просто покажемо номер, ну, в сім'ї. Добре, добре. В сім'ї? Привіт, дружина. Любий, привіт. Я тут була у лікаря, і мене знайшли каміння в нирках. Та убери ці маракаси. Іди в кроватку. Тата, привіт. Привіт, доця. Ти що, співала? Ні.
А чо ти пахне Вакарчуком? Хлопці співали, я просто поряд стояла. Бистро йди, кушай омлет. Па, привіт. Привіт, доця 2. Прихворіла, кашля. Та хватить цього бітбокса. Я ж попросив без музики і пісень. Ну добре, давай, якщо без музики, тоді без жартів. Ого. Добре, без жартів. Ну, хорошо. В сім'ї. Любий, привіт. Я тут була в лікаря, і мене знайшли каміння в нирках. Ну? Виздоравлюй. Ладно. Давайте, не вам, не мені, давайте, хочете співайте, хочете жартуйте, робіть, що хочете. Я просто, ну, читав сценарій же ж вас, я ж не на ходу це селяпи. Я читав сценарій, і там в кінці був номер. От давайте його і покажемо, окей? До вашої уваги класика української літератури Наталка Полтавка. Короткий зміст. Наталка любить Петра, але мати хоче видати її заміж за возного Бориса Тетерваковського. Дія перша і остання в хаті. Мамо, знайомся, це мій хлопець. Який хлопець? Я ж тобі сказала, ти виходиш заміж за возного Бориса Тетерваковського. Ну, мам, він же старий. Не мамкай мені тут. Як тебе звати? Петя. Наталка, ну ти сама порівняй. Борис Тетерваковський! І Петя. Петя, звідси. Так, я до сусідки, ти знайомитись. Все, Борисе, заходьте. Привіт, маленька. Я Борис Ваковський. І все, що ти повинна про мене знати, це... Борис! А, хто я, де я, що пообіцяв? Нічого. А, неопитна. Молода. Але ж така гарна. Борис, вам погано? Борис! Да не погано мені. Я просто балуюся. Ну що ви тут? Боже, який мужчина. Мам! Ти що, теж балуєшся? Ні, я трохи збудилася. Мам, чесно, він мені взагалі не подобається. Ти що, дурна? Ти подивись, яка соковита абрикоска. Мам, йому 70, я не люблю курагу. Ах, молодь, ну скільки вам пояснювати, сухофрукти? Це корисно. Іди до свого Петі. А я тут сама розберуся. Привіт, красуня. Як вас звуть? Горпина. Терпелиха. Горпина. Тоді ти должна знати, що я... Борисе! А, що я, де я, що пообіцяв? Ти у нас вдома, ти мій чоловік, і ти пообіцяв переписати на мене все своє майно. А це опитна. Виходь за мене. І ми оженимось? Ми оженимось. І ти будеш горпина Тетерваковська. Я божеволюю від тебе. І я від тебе божеволюю, горпиша. Я скоро зійду з розуму. Я очолю всіх собак на районі. Я розкажу всім собакам, що ти богиня. Потім я вилікуюсь. Но кожна собака на районі буде знати, що ти богиня, Гарпина. Борис, ти такий романтик.
Да. Дивіться, дівчатка, ну, вже ви нормально так, ну, чуть-чуть, ну, нормально вже жартуєте, да? Шкода, що ти не дуже нормально співаєш. Да, в смислі, включай. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Влад, виявляється, ти так круто співаєш. Да, я ж говорю. Нормально, ну, нормально. Мужик, виключи. Ні, нормально, дивіться, у нас, ну, насамперед така хороша команда. У нас, ну, є що послухати, є на що подивитися. Дівчата в команді теж є. Клас. Ну, не психуйте так. Пісня! Ми вміємо трохи жартувати, та все ще любим робити ось так. Клас, соло! На біс! Дякую. Чому не я? Чому не ти спікаєш? Чому не я? Чому ти не тікаєш? Чому не я? Право, місто Києва, Влад Курун, місто Остер. Правильно? Місто Остер. Ваші області, будь ласка, ще раз, так. Да.